Ну що, доброго вечора, шановне панство. От, маю велику радість поспілкуватися разом з вами. Прошу написати в коментарях, чи мене чути, бо це в мене перший раз така приємність. Ось, і я не знаю ще, чи вийшов в ефір. Як є я в ефірі? Чути все гаразд? Доброго вечора. О, чудово, все, Юля, дуже приємно. Так, не бачу, скільки нас є. Десь показує чи ні, бо я щось. Ану, чи видно, де є? Бо це у мене перший раз така радість. Ось, ну що ж, незважаючи на то, скільки нас є, скільки нас слухає, будемо говорити. Бачите, так сталося, що наша компанія цього року відсвяткувала 11 років. І ми виникли у 2008 році. Це сталося якраз акурат перед кризою світовою. Коли ми починали тим займатися, ми навіть не знали про ці ринки, кризи і так далі. Ми це робили, тому що нам хотілося робити, розвивати туризм. Але якраз в той час виникла світова криза. Так що ми народжені в кризі. Для нас такого типу події є досить, скажімо так, не то щоб очікування, але, скажімо, не є такими, щоб нас надто перестрашили. І ми завжди готувалися до такого типу речей, тому що вже якийсь там курячий гриб переживали, якийсь свинячий гриб, потім різного типу ситуацію, яка виникла там і на Сході, і в Криму. Тобто, зрештою, ми багато чого готові. Але, незважаючи на те, що так сталося, ми багато мали планів, як і багато хто займається туризмом. І плани приходиться трошки змінювати. Ось, і, власне, хотів би разом з вами поговорити, порадитися про те, може, у вас якісь є питання до нас, може, є якісь поради, може, є якісь побажання. А я зі своєї сторони можу розказати, що які там, скажімо, перші кроки наші під час цієї кризи. Ну, найперше, я думаю, що як і наша фірма, так само і багато фірм інших туристичних мають багато хвостів. Тобто, ти коли багато працюєш, то не завжди в тебе доходять руки до якихось певних речей, до певних завдань. Ось, і якраз цей час для нас став таким, що ми разом зібралися. Правда, не вдалося нам зібратися разом, та як завжди, в звичайному колі, але ми мусили опанувати, ну, напевно, 4 чи 5 програм ми в інтернеті перепробували, поки всі разом зібралися, поки одні других почули. Ну, наразі зупинилися, напевно, на Zoom. Я думаю, що багато хто займається відеоконференціями, використовує Zoom. Ось, ну і провели нараду і склали собі такий великий план дій, що ми можемо робити. Скажімо, якщо б ми то порахували, це зайняло дві сторінки, достатньо такого невеликого шрифту 12-го, тобто достатньо багато, і обговорили всі разом наш план дій. Ну і помаленьки починаємо цей план реалізовувати. Ну, в першу чергу, дуже часто були прохання від туристів, що давайте нові тури, нові тури. І ми там, коли ти маєш багато корпоративів, коли в тебе є тури, які постійно їздять, наприклад, там сировинний тур, та чи релакс, чи Кам'янець, чи на Гуцульщину, ось, чи Карпатський трамвай, коли в тебе постійно є люди на такі тури, які постійно, і в тебе не завжди вистачає часу, щоб складати нові тури, хоча ми старалися максимально, наскільки нам це вдавалося, складати і робити нові тури. Ну, тепер так сталося, що цей гриб, коронавірус цей паскудний, дав нам більше часу, і ми активно працюємо над тим, щоб скласти і виставити там на сайті, опрацювати нові тури. Ось. Також
Ми активно працюємо над статтями на наш блог. І, до речі, рекомендую, хто хоче щось почитати цікавого. Ми старалися, а зараз особливо стараємося активно працювати з нашим блогом, стараємося писати статті. І ці статті, вони є корисні тим, що їх зараз пишуть наші працівники, а також наші гіди. Ну і ви розумієте, що враховуючи там дуже-дуже високу кваліфікацію наших працівників, ось ці статті будуть досить корисними, цікавими для наших туристів. Ось також ми почали займатися навчанням, та? Тобто ми стараємося щось нове пізнавати, ось обмінюємося інформацією. Дуже важливо є, знаєте, коли настає такого типу ситуація, це є таке випробування для команди. І важливо, як там члени команди реагують на такі події, і тому що кожен якось по-різному ставиться до того, що є, і ми бачимо, яка є сильна інформаційна таке навантаження, і ці інформація, яка є в ефірі, вона в основному, на превеликий жаль, негативного характеру. Ну і це очевидно, ми це розуміємо, чому, і тому ми стараємося одні других, наскільки це можливо, підтримувати, жартувати, обмінюватися якоюсь веселою інформацією. У нас заборонено в наших там чатах і розсилках розсилати, що знову щось сталося, знову когось десь везуть, що робиться в Італії. Ви чули, що робиться в Штатах? Боже, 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 це в нас заборонено. Тільки по суті, якщо інформація про коронавірус стосується нашої фірми чи нашої діяльності, нема питань, висилаємо. А якщо хтось десь там почув, що якась медсестра з якоїсь лікарні в Італії сказала, що щось там в Італії, то це добре. І так всі в основному про це знають, і не треба ще зайвий раз нам про це нагадувати. Ось. Так що ось таке. Ви, поки я з вами розмовляю, можете собі акуратненько, може, якісь у вас є питаннячка, пишіть в чаті. Я, чесне слово, я навіть його бачу. Сам здивований. Ось. Так що пишіть, і щоб це наше спілкування було таке, скажімо, там спільне. Ось. Що ще? Розумію, що Лесик, а також Вікторія є кращими ораторами, ніж я, тому що вони працюють більше з туристами, і вони знають, як розказати там власне казочки. Вікторія, легенди закарпатські. Ось, ну, але я також буду старатися тримати марку, щоб ви мене чули. Ага, отут можна ще крутити. Боже, бачите, що приємно, де би я навчився і виходив в якийсь ефір, ось той час, як той вірус, той коронавірус нас. Мене до цього заставив. Ось, і зрештою, навіть всіх там нас Любомир так активно вивчає онлайн, ті всі, ну, тобто ми всі вчимося, і це, до речі, також добре. Може, надіємося, що цей період не буде такий аж надто довгий, і ми зможемо за короткий період навчитися багато нових речей, здобути нові компетенції для того, щоб виходити і починати свою роботу на якісно вищому рівні. Ось, бачу, що пан Юрій Радівілов з Колочави написав, пані Оксана Салі, дуже дякую. Ось, навіть із Польщі Володимир Витягловський. Боже, так приємно слухати, що можна бачити, хто що пише і що кажуть. Ось, чи пишуть, чи будуть нові тури. Ну, це очевидно, ми самі цього хочемо, в нас є десь в планах, десь біля, ну, певно, 20 нових турів. Я не знаю, чи нам вдасться це за такий цей коронавірусний період написати і зробити, але точно вони будуть. Так, вітання з Полтави, дуже добре. О. Полтава, і минулого року, до речі, ми мали дуже гарну поїздку в Полтаву з Любомиром. Так, значить, пан Іван Галатиба з Сенвера самого, з Деци у Цимбура, питається, коли, на вашу думку, відновиться звичайний туристичний режим? Ну, це ніхто не знає. Знаєте, навіть я думаю, що його Господь Бог, а так насправді важко сказати, бо ситуація з тим вірусом до кінця не зрозуміла, чи ми вже в піку, чи ми ще до того піку успішно йдемо, чи що робиться, ми не знаємо. Ну, мені здається, що квітень то очевидно всім, що пропав. Ось травень, можливо, 50 на 50, можливо, червень, можливо, навіть липень. Важко сказати, бо все буде залежати. Звичайно, внутрішній туризм має декілька таких переваг перед виїзним, бо навіть якщо, скажімо, у нас менш-більш все пройде, чи
цей вірус піде на спад, і ми перечекаємо, що вже не буде нових випадків, то в принципі вже по Україні можна буде їздити. А як буде ситуація з виїзним, важко сказати. Та? Тобто ситуація взагалі нештатна. З одної сторони важко, тому що ми такого ніколи не мали, і світ такого не мав. Та? Навіть ситуація з 2009 року кризою, навіть з 2014 рік, коли в нас було 14-14, зовсім по-іншому все виглядало. Я пригадую, коли ми починали бізнес, до речі, це для тих, хто думає, що, що робити, коли ми починали бізнес, то в 2008 році. І ми шукали автобуси на поїздки в Самбір, мощі Святого Валентина дивитися, і також в цій Кульчиці дивитися там музей Кульчицького, і в Лаврові дивитися ці, ну, Лаврський монастир. Ось. Ну і коли ми шукали автобуси, то нас, то була зима, мороз, виїзний туризм тоді взагалі зупинився практично. Ну і ми шукаємо, і нам кажуть, ви куди йдете? В Самбір. В Самбір там що робити? Ну, туристів веземо. Туристів в Самбір. Слухай, ти знаєш, що в Париж ніхто не їде, а ви хочете в Самбір їхати. Ну, бачите, так що, можливо, як то казала Ліна Васильівна Костенко, яка святкувала 90 років декілька днів назад, що кожен фініш – це, по суті, старт. Тобто для багато кого це може бути стартом. Можливо, дехто сидить і думає, о Боже, все валиться, що робити. І, можливо, через якийсь певний час, там, місяць, рік, два, ви скажете, в принципі, ця ситуація стала для мене конструктивною, і я багато нового і корисного і для себе почерпнули, і ми стали сильнішими, ми стали краще розвиватися, тобто, в принципі, ну, може бути по-різному. Ось, значить, Синевир є, так, значить, Іван Кульчицький написав, поки карантин, було б добре купляти у вас продукцію, яка є в турах, наприклад, сир, вино, читати ваш блог. Іване, тішуся, що ти написав. До речі, не повіриш, у нас є це в планах. Ми вже два дні продзвонюємо наших контрагентів з сиром, з вином, з лекваром, з чим тільки можна. Кажемо, дайте нам матеріали. Ми і так тури зараз рекламувати не будемо, бо в цьому немає жодного сенсу зараз рекламу турів робити. Ось, і ми хочемо, і люди цікавляться, до речі, ти дуже гарний приклад. Ось. І дайте нам якісь там постери свої, дайте якісь там, там продукцію з фотки, вишліть там, до кого звертатися, ми з задоволенням проінформуємо туристів, щоб люди купляли там сир, вино, леквари, повидло, все, хто що має ковбаси на продаж, і їли хорошу, нормальну їжу, тим більше, що нам зараз це хороша, нормальна їжа і треба. Тому найближчим часом так і буде. Отже, так, значить, хто там пише? Наталя Кримчук. Дякую вам за ваш надзвичайний колектив, всі чудові професіонали. Так, дуже дякую, пані Наталя. Ось, ну, стараємося підбирати найкращих. До речі, це вже так, як Іван Галатиба, завжди на поготові. Добре, що у вас там на Синеврі, пишіть, може ви вже Синевра передали людям. Ось, десь от з Полтави люди були, з Харкова, з Києва. І, значить, стосовно колективу, це, до речі, теж дуже гарне є випробування на командність і на цінності. І багато фірм якраз зараз під час тої кризи можуть перевірити свої цінності. Там це може бути і ставлення до людей, до колективу. Це так само є і клієнтоорієнтованість, так само є важливо втримати колектив, якщо гарний колектив, а в нас колектив досить гарний, ми зробимо все, що в наших силах, щоб всі як до кризи, так акурат і всі після кризи почали працювати далі. Зрештою, ми так порахували, що ну, декілька місяців ми точно протримуємося, а якщо буде треба, то ще затягнемо ремні і, можливо, і більше, хоча, напевно, ну, маємо надію, що більше і не прийдеться це робити. Ось. Ну що, чекаю ще ваші якісь, можливо, питання і побажання ось в ефірі. О, я слухаю, вже почав говорити, мені вже починає подобатися, навіть, чесне слово. Ось, значить, так, хто що пише? Ой, щось не тонув, Боже. Так, чи я є, бо щось я не то натиснув. Так, напишіть, будь ласка, чи я є, бо я щось, на жаль, не то натиснув. Ось.
А ви той час, поки я шукаю цей. О, знайшов. Круто. О, значить, поки я шукаю кнопки в ноутбуці, яким я майже ніколи не користуюся. Ось цей. Так, ну що? Отже, що ще можна цей? Знаєте, до речі, я дуже гарна. Коли ці роки була відносно така стабільність для нас всіх, ми думали, що так завжди є і завжди буде, то є дуже гарна така приказка царя Соломона, який мав такий перстень, в якому були два надписи. От коли, чи навіть хай буде один надпис, та? Тобто коли все було добре, країна розвивалася, все працювало, і він собі коли повертав той надпис, на іншу сторону там писало, чи той перстень на іншу сторону повертав, там писало, все так не буде. Та? Тобто треба розуміти, що, і так як зрештою в Біблії пише, що є такі роки ситі, а є роки голодні, то можливо якраз трошки прийдеться нам затягнути паски і не тільки в всіх бізнесах, ну не тільки в туризмі, а в багатьох бізнесах загалом. Ось. Ну що, отже, я хотів, ну і до речі, бо мене чому виникла така думка виступити, тому що декілька людей з туристичного сектору сказали, що робити далі, ось і як поступати, і зрештою кожен випадок є унікальний, кожна фірма і кожен колектив є інший, тому давати якісь поради, ну, важко, тому що треба в кожному випадку дивитися окремо, ну, але загалом якісь такі загальні думки і тенденції сказати можна. Ось про хвости я сказав, які завжди можна підтягнути, роботи, до яких ніколи руки не доходили. Ось, до речі, ще дуже важливо, є така гарна приказка, займайся тим, що ти любиш, і роби це, і, можливо, тобі ніколи не прийдеться працювати. Ось. І, ну, коли ти почнеш це робити, тобі ніколи не будеш працювати на роботі, тому що ти будеш займатися улюбленою справою, і її важко назвати роботою, якщо ти це любиш. То, можливо, для багатого кого є сенс подумати, чи ви до цього часу займалися тим, чим хотіли. Та? Тому що зараз світ настільки має і дає багато можливостей, що досить просто можна зайнятися тим, чим ти любиш. І оцей час, який нам дала Бозя, щоб ми зупинилися, переосмислили свої дії, він може бути використаний для зміни видів діяльності, чи з туризму на якусь іншу, чи з якоїсь іншої на туризм. Тобто це також є шанс. Ось. Ну і також для туристичних фірм і гідів, і людей, які працюють в туризмі, можливо, є сенс вивчити якісь успішні досвіди закордонних туристичних фірм, туристичних операторів. Ми, ну, можна сказати, вже рік активно вивчаємо, чим займаються закордонні туроператори. Не тим, щоб поїхати там, як вони возять по цілому світі, а просто дивитися, яким чином вони працюють, які тренди є в туризмі, що є нового, що йде, що не йде. Тому що то, що, скажімо, можливо, рік чи два роки було активне, чи цікаве, чи входило в моду за кордоном, це такі речі, можливо, за півроку, за рік будуть вже користуватися попитом і в нас. Тобто є сенс вивчити якісь успішні новинки закордонного туристичного бізнесу. Ось. До речі, якщо є можливість, ми це завжди практикуємо, але хто не практикував, займатися стратегічним плануванням. Так? Подумати собі, які ми будемо через 20 років. Через 10 років. Ну, зараз кажу, що за 20 років вже світ настільки динамічно зміниться, що мало хто вже планує наперед на 20 років. Ось, але на 10 років вперед, на 5 років вперед ніхто не забороняє помріяти, подумати над тим, що ви би хотіли досягнути через якийсь певний час. Так? І бо є така навіть приказка, що якщо ви до мрії додаєте дату, то це вже план. Розумієте? Ось, тобто подумати наперед про стратегію, про цінності фірми, так, які сповідує фірма, і подумати про засоби, які треба для реалізації, провести якийсь, можливо, SWOT-аналіз, ось, де ми зараз є, де ми можемо бути, які є загрози, які є можливості. Тобто, ну, якщо, як то кажуть, дурного робота любить, так, хто любить працювати, твою роботу собі знайде. От, я так бачу, є якісь питаннячка. О, так, значить, якусь там щось Іван пише.
про якусь посаду не зрозумів. Отже, Христя Сахарова, дуже радий тебе чути. Ось, бачив дуже гарні фотографії, коли ти там в печери їздила, 4 печери Поділля, дуже гарний тур був. Ось, коли плануєте запуск онлайн-турів чи екскурсій хоча б Львовом, бачу появу таких екскурсій Києвом, відео чи у форматі лекцій. Ну, ми плануємо. Ми плануємо, там Любомир наш хотів щось розказати про Львів, а також хотів розказати про нашу мандрівку Польщею, Словаччиною, українськими місцями. До речі, питали мене, чи ми не плануємо змінювати види діяльності, бо деякі наші туристи побачили, що ми трошки так оком кидаємо за кордон. Але насправді ми не плануємо змінювати свою діяльність чи свої пріоритети. Для нас основним пріоритетом це є Україна. 95% роботи або 90% ми будемо мати тут точно. Ну, з багатьох причин. По-перше, ми то любимо. По-друге, ми то вже добре знаємо, знаємо свою Україну. Ну, там відносно добре, бо добре неможливо знати, але ну, знаємо на достатньому рівні. І чому ми почали їздити за кордон? Ми побачили, що за кордоном є багато місць, які пов'язані з нашим народом, з місцями, де жили українці, чи де живуть українці, чи де живуть люди, які колись були українцями, зараз вже себе такими не вважають. І нам важливо проінформувати людей про такі місця, про нашу історію, про такі близькі до нас місця. Ось. І тому ми зробили дуже гарний перший маршрут українські місця в Польщі, Словаччині. Досить задоволені і побачили, що багато людей тим цікавиться, і тепер нам ще вдалося поїхати в Румунію, українські місця Румунії, ну, українсько-румунську, очевидно, що якщо ми їдемо по Польщі чи по Словаччині і біля дороги є якийсь там, чи недалеко є об'єкт, такий вау-об'єкт, і я цей об'єкт не пов'язаний там з українською історією, то ми також заїдемо і також на нього подивимося, тому що ну, треба мати якісь там багато стороннє уявлення про цей край, не тільки в контексті української історії. Але основне для нас це пізнавати історію і традиції нашого народу, тому такі прикордонні землі, які звичайно належать зараз є в інших країнах, ось, але які пов'язані з нашим народом, то ми відвідуємо. Ще плануємо, вже зараз ведемо переговори з Вирієм, який видав дуже гарну книжку про Любачівщину, то спробуємо зробити мандрівку на Любачівщину. Ось ще є ідея, якщо в контексті тих закордонних мандрів, це зробити подорож по Західній Бойківщині, ось, а також по Центральній і Західній Лемківщині, як на території Польщі, так і на території Словаччини. Ми трошки так посередині пройшлися, можна сказати, навіть по Східній Лемківщині, ось, і на Цянні, а спробуємо зробити по Західній і Центральній Лемківщині на території сучасних Словаччини та Польщі. Отже, написала пані Галина Ясіновська, що ми з вами 4 роки, дуже вам дякую, це надзвичайно приємно. Ось, що багато хто з нами їздить в різні місця. Ось, Ірина Надь, Боже з Берегова, зараз, щоб я правильно сказав, Регет, так чи ні? Ось, з Берегсасу, дуже дякуємо. Ось, наші туристи вже сумують за вашими винами, бачите, вже навіть питають, тому просимо вас, підготуйте якісь там інформацію, щоб люди вас купляли, вина пили нормальні, якісні, ну, з винограду, хорошого вина. Ось, хтось бачить нас в іншому форматі, пані Оксана Салій, та ну стараємося, що будемо вдома сидіти, все одно треба щось робити, а так як ми звикли язиками та лапати, то мусимо вже це продовжити свої традиції і говорити. Так, написали, приглашаємо в Літву. Думаю, що це реально, але не в плані там туризму, а в плані особистих подорожей, тому що світ великий, суперовий, зараз є багато можливостей подорожувати, тому я закликаю всіх подорожувати не тільки Україною, а й по світі, тому що коли ти мандруєш по світі, ти зовсім по-іншому ставишся до своєї країни. І багато речей, які ти там бачиш, додому привозиш, і досвід якийсь корисний, і переймаєш. А також деколи їдеш, і, ну, наприклад, я коли подорожую, я не бачу якось там колосальної різниці там між нашою країною і якимись там супербагатими країнами світу.
ну, мені завжди дуже-дуже хочеться повернутися додому, але тягне їздити, і тому Литву обов'язково, тим більше, що ми з вами, як то кажуть, далекі родичі. Ось так, колись ми мали багато спільної історії, а в тому числі Литва, і не тільки Литва, а й ваші сусіди дуже багато нам допомагають для того, щоб ми успішно перемогли наших недругів. Ось, тому дякуємо за допомогу і будемо в гостях в Литві обов'язково. Всі українці мають поїхати в Литву подорожувати, так само як всі литовці мають приїжджати в Україну також подорожувати. Отже, дуже хороша ідея про українські місця в ближньому зарубіжжі. Так, ну, так сталося. Можемо навіть розказати, так сталося, тому що ми мали святкувати 10 років фірми нашої. Ось і наші працівники зразу сказали, що давайте ми поїдемо там, скажімо, Прага-Будапешт, Будапешт-Відень, десь там за кордон. Так? І, я собі так думаю, якщо ми 10 років святкуємо і поїдемо десь так по закордонах далеко, то якось воно, знаєте, ну, мені якось то здалося там дивно. Але я сказав, добре, той час я якраз книжку Мирослава Сапологи читав «Українці Словаччини». Ось. І думаю, там стільки хороших місць, ми їх не бачили. І ми вирішили поєднати приємне і корисне, таким чином почали подорожувати і за кордон, і розказувати туристам це також. Ось, ну, хоча якщо про плани говорити, то ми плануємо активніше ще Буковину розвивати тури на Чернівеччину. Ну, зараз найближчим часом ні, але точно будемо. Також Хмельниччина, багато є корисних і цікавих місць. Ось Тернопільщина до кінця нами вивчена. Минулого року ми склали дуже-дуже рекомендую, зверніть увагу на тур 5 замків Поділля плюс СПА, здається, так? Ось, там ми взяли такі вау-вау хороші замки, які люди не так часто відвідують, але вони такі симпатичні, файні. Плюс знайшли там СПА-центр, який мені особисто сподобався. Він скромний, але він кльовий. Ну, я не знаю, мені він сподобався. Ось, також знайшли там дегустації вин, там є винороби, які мають вина. Я спочатку так з таким якимось, скажімо, скепсисом ставився до деяких вин, але коли я побачив ці вина в переліку хороших вин України, або навіть, можна сказати, в топі якихось там 20 найкращих вин України, то я був приємно здивований. Так що Поділля в плані виноробства, воно також активно розвивається. Тобто тур 5 замків Поділля, зверніть увагу. Так. Ось. Хто нам ще щось написав? До Лемків, до Никифора, не тільки. Ну, Оксана Тадеївна, дякую, що ви написали. Та, якраз, от, коли я казав про Західну і Центральну Лемківщину, такими, можна сказати, знато якимись фразами формальними, то малося якраз на увазі, що в ті краї, де Никифор Дромняк, це здається, якщо я правильно пам'ятаю, Криниця. Та? Ось, так що до Никифора Дромняка обов'язково треба заїхати. Ось, і тут потерти, що там труть, тут палець, здається, чи що. І цей. Ну, а ви, напевно, я так розумію, чули цю історію. Ми також не мали часу звернути на то аж дуже увагу, але тепер ми згадали про те, що якраз на Валентина дякувала нам пані, що в Мукачівському замку згадали бажання біля Курятовича, і воно збулося. Ну, скажімо відверто, може, це для мене була велика приємність, і я собі так подумав, ну, всякий буває збіг обставин, так? Але коли люди в коментарях почали у Фейсбуці писати, що і в мене збулося, я вже почав задумуватися, може, дійсно збувається. Так. Де почитати ваш блог? Заходьте на наш сайт, і там зверху в розділі, ну, там де менюшки, там пише великими буквами слово «блог». Тобто, ну, якщо пані Ніна буде треба, то я вам ще окремо скину в Фейсбуці. Ось, можливо, ми так трошки, ну, якщо про сайт, ми активно працюємо над новим сайтом. Напевно, вже на цей високий сезон не встигнемо, але на наступний рік вже точно будемо мати трошки такий інший сайт. Ось. Пишуть нам, о, Марічка якраз, до речі, вам запостила в коментарях посилання на блог. Значить, Ірина Волошко написала, чи будуть тури на Шацькі озера в майбутньому. Будуть, і ми минулого року запустили тур, тестуємо його. Шацькі озера, вони, як сказати, вони дуже цікаві в тому плані, що варто поїхати, але складно там з поселенням. Тобто, якщо там дощі,
то люди не хочуть на Шацькі озера. Якщо гарна погода, то всі масово туди їдуть, і важко знайти поселення якісне за такою ціною, як нам треба. Та? Тобто ми намагаємося щось там крутимо, вдосконалюємо, експериментуємо, але трошки важко з поселенням на Шацьких озерах було. Може щось зміниться, так. Ну, але Шацькі озера обов'язково. Минулого року ми вже мали там тур. До речі, хто не зі Львова там, то, а скажімо, з центральної України, чи з південної, чи з східної, то зверніть увагу, ми склали новий, теж, мені сподобався, можна не зовсім, скажімо, як сказати, скромно сказати, але, просто є деколи кльові тури, які добре зроблені, то я про це теж кажу. Христина наша склала дуже гарний шестиденний тур по Поділлі, Волині і Буковині. Дуже гарний. Зверніть увагу, десь на липень плануємо. І вона завжди питає, ті, хто був в семиденці чи в п'ятиденці, а що ще? І власне, якраз тепер ми його зробили. Він так якраз так суперово ліг на тих. Чи так акуратненько, файно, і воно так вийде і по ціні, не аж не критично дорого, а по наповненню взагалі шикарний. Так, хотіло би туди попасти, надіюсь, що вийде. Та ясно, що вийде, чого не вийде там. Точно попадете в Шацьке озеро, це обов'язково, так? Тобто це гарантовано. Що, шановні колеги, ми вже півгодини з вами, давайте хвилин ще 5-10, щось питайтеся. Питала, до речі, мене Наталя Табака, начальник управління туризму Львівської облдержадміністрації. Надіюся, що вона дивиться. Якщо вона дивиться, то принаймні в Фейсбуці було питання, що чим може влада допомогти туристичному бізнесу? Я думав, чесно, ходив і не знаю чим. Реально. Тобто ми якось, знаєте, в першу чергу, напевно, всі бізнес український просить не заважати, так? Мені здається, що було б добре, якби нова влада прийняла новий закон про туризм. Тому що той туризм, закон про туризм, яким ми користуємося з 95-го року, він не витримує жодної критики. Як мінімум то, що туристичні оператори не можуть займатися ніякою іншою діяльністю, окрім надання створення турів. Так? Тобто навіть ви не можете мати свого автобуса, але деколи пасувало, бо ви мусите брати в оренду. Так? Ви там не можете мати свого готелю, мусите цей, ну тобто, ну інші такі ці. Там є дуже багато таких вже маразмів про те, що там про букінг, про онлайн бронювання, про ще щось в 95-му році не знали навіть Сполучених Штатах Америки, напевно, ще. Тому, можливо, закон про туризм, мені здається, а так, в принципі, принаймні, я не знаю, не можу говорити за всіх, бо щоб сказати за всіх, треба було проводити якесь дослідження. Але за нашу фірму можу сказати, що в принципі якось ми дамо собі ради, будемо старатися. Хоча дуже дякуємо, бо направду Львівській області повезло. У нас досить хороше управління туризму, хоч ми завжди знаємо, за що його критикувати, але порівняно з іншими, мені здається, що нам повезло. Так? Тобто порівняно з іншими областями. Ось дуже гарно зараз розвивають агротуризм, наше управління туризму. Вже цілий такий суперовий кластер агробізнесу, який дуже активно працює. І, можливо, ми з вами на порозі такого вибуху агротуристичного Львова і околиць. Так? Тобто ми дуже звикли, що там тільки в Карпати треба їхати, ще десь там, але зрештою і не тільки там, але й біля Львова є багато що цікавого подивитися. Отже, значить, так, влада хай не заважає. Ну то так, реально, не знаю, чи може влада. Думав, Інші цей грошей не треба, тому що було добре, якщо принаймні зарплати людям заплатять, та пенсіонерам пенсії заплатять. Не знаю. Значить, у вас є дуже класний, туристи дуже задоволені. Це приємно, так, пані Оксана. Це Марішка вже, Марішка вже запостила тур 6 днів довкола. Так, є то ви, хто цікавився. Наталя є, Табака, дуже дякую. Зробіть тур по Румунії, замок Дракула, Трансферашське шосе, місто Клуж, братів. Не будемо робити. По-перше, у нас така смішна історія, я зараз розкажу. Про стосовно цього туру,
Ну, тому що, по-перше, дуже багато хто це робить. Так? Тобто робити те, то, що всі, ну, мені не цікаво особисто, і нам також. По-друге, це є вже така там, класична Румунія. І робити натури в той час, коли я знаю, що я не допрацьовую по Тернопільщині, в той час, коли я знаю, що в нас нема якісних, хороших турів по частині Франківщини, в той час, коли в мене є в планах купа екскурсій по Львівській області, і мені руки до них не доходять, в той час, коли я знаю, що в нас Полісся майже нічого нема, ну, та не майже, практично нічого нема на Полісся, і ми тут взяли і поїхали до Дракули. Ні, ну, у нас є своя країна, ось ми повинні займатися нею, а хтось, ну, наскільки це можливо якісно, а хтось, хто займається там Румунією, буде робити до Дракули, ну, то хай роблять, ми, ну, нема сенсу, нам то не цікаво. Ну, дуже важко сидіти. Навпаки, наше завдання, ми хотіли цього року активніше це робити, на жаль, не вдасться, але ми активно працювали для того, щоб займатися в'їзним туризмом. Так? Тобто в світі є 7 мільярдів людей, уявіть собі, 7 мільярдів людей, і вони мало що знають про Україну. Ну, це неподобство, і ми маємо зробити все, щоб виправити це неподобство. Той клятий коронавірус нам це трошки перебив, ці плани, але ми не здаємося, все рівно ми зробимо так, щоб до України приїжджало багато людей. Що мені особисто дуже і дуже не подобається, що більшість людей, які знають щось про Україну в плані туристичної України, вони знають про Чорнобиль. Та? І я знаю, що Україна не тільки славна Чорнобиля, і плюс той клієнт, який Чорнобиль, він його не є аж, ну, його багато, але Україна може приймати мільйони людей, таких класичних типових туристів, і наше завдання, можливо, до речі, якраз маємо таку паузу. Наше завдання подумати, як зробити так, щоб до нас приїжджало багато іноземців. Ось. Що, значить, тур по Румунії відповів. Потяги пустять, то питань нема, Андрій написав, так. Ми повністю довіряємо відвідувати. О, до речі, Тетяна Зінкевич, дуже гарний музей Сколівщина. Ось. Так, були на Буковелі, бачили чудову роботу, якість, зміст, ціна, ідеальне співвідношення. Ну, це ви маєте на увазі той тур, який ми робили для товариства Бойківщини, такий, коли брали людей з Львівщини, з Полівського району, і не тільки, і везли, вчили такі, вивчали практики, такі активні, які роблять гуцули. Так, запрошуємо на Розточчя. Так, у мене в плані 3 роки є зробити екскурсію на цвітіння орхідей. Ось, може цього року, не знаю, як орхідеї зацвітуть без нас чи ні. От, мені подобаються тури на нормальні води, якщо можна, то хоча б по 3 дні. Ну, в принципі, в нас що, а термальними водами ми, ну, багато їздимо. З 3-денних і 10 родзинок є, та, з тих таких, що на 3 дні. Ось. Були в 4 ваших турах, ласка, чим ще? Нема питань, пане Тарас, задоволення по Румунії. Ну, та, ну, я не знаю, ну, так є. Ну, просто ніби, ну, я хочу бачити замок Дракули. Ну, хоча кажуть люди, що знаєте, реклама одна, дійсність це трошки інша річ. Хочу бачити це шосе, але це приватно, як турист, а не як той, хто організує туди подорожі. Тому що, ну, мені особисто то не цікаво. Не цікаво організувати туди поїздки в той час, як я знаю, що ми не допрацьовуємо по Україні. І також, до речі, звернення до тих, хто займався за кордоном, можливо, настав час звернути увагу на свою країну. Я точно знаю, що коли є високий сезон, ми, наша фірма вся працює, ну, більше, ніж треба, по максимуму, тобто, і бачимо, що ми не годні зробити всю роботу, яку реально можна було би зробити. Можливо, сам час настав, щоб займатися мандрами по Україні, створювати таку велику конкуренцію і створювати нові туристичні продукти для того, щоб ми всі разом потім могли якісно працювати над прийомом іноземців в нашу країну. До речі, що стосується ще, чи може влада допомогти, коли вдасться зняти оці обмеження по Євро-5. Це, до речі, дуже окрема тема розмови про те, що в 2016 році нам підсунули таку колосальну підножку з тими автобусами, що не можна було завозити автобуси нижче Євро-5, і це виникла через то велика криза. Ну, але ми її практично вже перебули, вже 18 рік і 19 рік ми майже не відчували таких сильних проблем з пошуком автобусів. Наталя, Табака і про Розточчя. Як, на вашу думку, що зробити, аби яворівський пиріг набув популярності, як львівський кава-шоколад?
то складне питання стосовно того пирога, бо у нас є тур на Розточчя, він також подобається. Там пироги, забавки і кераміка. Ось в ньому ми купляємо. І коли я склав цей тур, і я хотів, щоб люди купили, наприклад, яворівську іграшку. Так? Я почав шукати яворівську іграшку, щоб завести туристів в магазин чи в якусь майстерню, і було досить складно в Яворові. От в Яворові, чи є якесь місце, де можна ту іграшку там малювати і купувати. Ось, і ми довго шукали, знайшли якогось пана, який там десь трохи мав, просили вийти в вихідні. Тобто, і з Яворівський пиріг та сама історія. От якщо ви їдете через Яворів, чи через Новояворівськ, чи через Янів Івано-Франкове, то ніщо вам не скаже, що там є пироги, та Яворівські. І ви проїдете мимо і навіть не звернете увагу. Як мінімум має бути інформація для автомобілістів, що саме тут можна купити найкращі і найсмачніші яворівські пироги в світі. Ось, а не як управління культури, здається, області, та поставило стенди туристичні до місць, про які навіть місцеві не знають, і які до туризму не мають жодного відношення. Та? Тобто треба, напевно, більше працювати над промоцією яворівського пирога серед мешканців Львова, серед українців. Якщо ми будемо то їсти, то ми будемо і гостям також пропонувати. Ну, так що в турах буває забагато різних дегустацій, зокрема алкогольних, чи можна підкоригувати. Ну, якщо можете, то зразу пані Надія напишіть, яких саме алкогольних і в яких саме турах. Якщо ви маєте на увазі алкотур Хмільне Закарпаття, то напевно не зможемо підкоригувати, бо тематика така цього туру. А якщо мова йде про якісь інші тури, то в принципі, ну, більше ніж одну в день ми точно не даємо. Та? В двохденних тільки одна є. І то вина, не знаю, які ще бувають. Ну, напишіть, щоб я знав, про що мова, бо мені так зразу і цей мітинг зразу і важко сказати, які саме мають на увазі. Винні все одно будуть, тому що, знаєте, треба вміти сила хорошого туру в чому? В тому, що в ньому має бути збалансовано, подано різні об'єкти. Та? Трошки замку. Замків та показати людям замок. Обов'язково, якщо є можливість, показати якусь давню гарну церкву українську, так? Якщо там чи костел, ось обов'язково якусь можливо купання, якщо є можливість. Ну і дегустація, чи то їжі, чи то алкоголю, що можна, що місцеві люди виробляють, то й показати. Тобто, плюс природні пам'ятки, чи якісь озеро, чи якийсь там водоспад, ось, чи якісь панорами гір, чи панорами там навіть Поділля. До речі, зверніть увагу на Поділля. Я таку одну фішку побачив, ну то вже певно десь на літо зроблю один гарний тур. Випадково проїжджали, і я зрозумів, що на Поділлі є такі супер кльові місця, які заслуговують на увагу. Ось, і хороший тур це коли в ньому є всього потрошки. Та? Тобто хтось сподобав собі замок. Він був вражений там історією, там мурами цього замку, а комусь сподобався там вино місцеве, так? Ну, а комусь пиво, а комусь в термалах полежати там, а хтось гарно повечеряв і переночував. Тобто тому треба старатися цей. Так, Оксана Когут, іграшка Яворівська. Так, ну це ви написали, хто їх робить. Так? Але взагалі мені здається, що зараз на Косівщині щось таке планують, а на Яворівщині це би і теж пасувало зробити якийсь такий великий павільйон, будинок чи ще щось, де би працювали майстри, і де би люди, проїжджаючи поруч, тим більше, що Янів і Новояворівська, також Яворів, знаходяться на дуже такій серйозній трасі, де проїжджає величезна кількість автомобілів. Ось, і там би пасувало зробити якийсь такий культурно-мистецький центр, де би люди заїжджали на майстер-класи, де би люди заїжджали на закупи, і з того би жили місцеві мешканці. Ця Яворівська іграшка, вона дуже хороша. Я коли їжджу по світі і бачу, які іграшки є ті місцеві, ну нам нічого не бракує в тому плані. Ми можемо так само це робити, ну що так само, у нас своє, і воно не є нічим гірше від тих місць і від тих різних ужитково-декоративного мистецтва, яке є в світі. Ну, ми абсолютно повноцінні. Я б навіть сказав, що в Україні збереглося багато речей таких, яких вже ви мало де побачите і в світі, ну в Європі зокрема. Так? Тобто у нас дуже багато є корисних речей. І я ніколи не забуду, це було 2009 рік, коли до мене приїхав чоловік з Великобританії, він
буквально минулого року був. І він в Оксфорді викладає. І я їхав тоді на Рахів на фестиваль Брензи. І, ну, якось так він попросився, щоб поїхати. Ось. І коли він побачив Гуцулів, коли він побачив цей фестиваль, він мене взяв за руку, стиснув і каже: ти не уявляєш, що у вас є. Ну, ви не уявляєте, настільки це цікаво для світу. І чому тут немає іноземців? Ну, а тоді 2009 рік, я взагалі такими речами не переймався, і тоді взагалі туризм тільки ставав на ноги, і я не придав цьому значення. І тоді, коли він вже був у мене півроку назад, навіть менше, і знову мені казав: а коли у вас цього року будуть фестивалі, ті всі гуцульські, бо я хочу привести колегів, я починаю розуміти, що є багато речей, які ми також можемо людям показати. Ну, і ми б мали великий гріх, як ми це втратимо. А що цікаво, ну, що цікаво, є ситуація така, що дійсно з кожним роком зменшується кількість таких речей. Тому наше завдання це а, побачити, і б, утримати, щоб воно не тільки зменшилося, щоб воно навпаки розвивалося. Та наше це мистецтво українців. Так, значить, я розповів іграшку, якщо я правильно пам'ятаю, можна придбати у притулку до мужир. Можливо, так, зараз так. Ну, але розумієте, Яворівська іграшка, вона настільки самодостатня, що якщо ви скажете будь-якій людині, де її можна придбати, має бути центр такий, щоб всі знали, де вона є. Та? Тобто, ну, як мінімум, в Яворові, мені здається. Та? Де можна придбати Яворівську іграшку? Ну, не в Мостиськах, напевно, не в Самборі, а в Яворові, як мінімум, або в Новояворівську. Та? Ось. Добре, дивовижно, що з фірмою Відай приїжджають дуже цікаві люди в плані інтелекту. Та то пан Анатолій Недільський, любові до своєї історії. Так, як підбираються і готуються нам, коли відають цікаві люди. От я колись розкажу, як у нас відбуваються курси гідів, коли в нас починаються курси, починає вчитися 44 людини цього року почало, ну, як в вересні минулого, а зараз закінчить в кращому випадку 10. Ми дуже так серйозно ставимося до підбору кадрів, як офісних працівників, так само гідів, але то окремо. Роблю рекламу фантастичній людині, класному такому дядьку, до якого я би ще їздив, пану Анатолію Недільському, який в селі Скнилів, Золочівського району, не путати з Книлом тим, що коло Львова, створив такий величезний, класний, суперовий центр краєзнавча бібліотека Анатолія Недільського. Ну, дуже раджу. Може, воно звучить занадто так книжково, занадто так, скажімо, вчено, але насправді дуже мені сподобалося. Там є три музеї, величезний комплекс, там є конференц-зали, там є холи. Ну, там, ну, а сам пан Анатолій, це людина-зірка. Ну, причому такий інтелектуальний, цікавий, приємний, такий, що дуже подобається людям, так, коли він розповідає. Ну, окремо ми зробили тур вже в ваші місця. Зараз внесемо зміни ще один тур, щоб вашу бібліотеку їздити. Дуже класна бібліотека. Ну, мені сподобалось. А тримати книжку, ну, ми завжди знаємо, що є такі грубі книжки, фоліанти, такі стародруки, які ніколи нікого не підпускають. От пан Анатолій дозволяє брати таку величезну книжку, вона виглядає величезна, насправді така не важка, аж надто, і знає навіть зробити селфі, та, ці стародруки. Так що, пан Анатолій, дуже дякую. Ми з задоволенням будемо до вас ще їздити. Ірина Луцик, дуже правильні слова за розвиток туристичної України. Так, стосовно Белз, чи варте уваги? Ну, Белз, та про що ви говорите? Белз, це, можна сказати, це початок нашого бізнесу. Ось, ну, скільки нас, 47 хвилин. Трошки цей, ну, ще трохи. О, коротше, з Белзом. Коли, як починався, до речі, на нашому блозі є стаття про створення нашої фірми. Ось, і там описано, ну, взагалі про історію нашої фірми. Ми не ховаємося, деколи люди, коли їх питають, як ви почали, вони починають щось там, ну, там, знаєш, там, але вже там далі їм легше. Та? Мені не соромно, ми знаємо, як ми почали наш бізнес. Про це напишемо у нас на блозі. Тепер про Белз. Белз – це була наша перша подорож, називається «Перлини Белзького князівства». І 2008 році, 25 жовтня, дякуючи Белзу, ми почали нашу діяльність. Тобто Белз має гарні перспективи. Ось там є що подивитися. Тільки шкода, що там така була дуже гарна церква Белзької Чинстоховської ікони Божої Матері. Її так трошки місцевий пан отець, трошки так будемо відверті, спаскудив. Ось, але стосовно Белза, то напевно ми знаємо про те, що є, ну, це не є стовідсотково доведений факт, але більше людей схиляється до того, що Чинстоховська ікона Божої Матері, національна святиня поляків, Польщі, вона є з походження з Белзу, і вже з Белзу вона поїхала в Чинстохову. Ну, чи
скажімо так, через якісь, можливо, інші місця потрапило в частину хову. Отже, мав би залежить від месенджу, який несе компанія своєю діяльністю. Ну, так, напевно. Гід у вас найкраще. Ну, погоджуюся, дійсно. Та, ну, але це складний відбір. Всі знають про наші курси гідів, про те, що навчання там це є не життя, це каторга, коли ви кожного тижня мусите вчити купа інформації. Причому ви знаєте, хто у нас викладає, пан Микола Майданський, левого участку інформації. Ось, а знати стільки, я знаю, пан Микола, це неможливо. Ось. Але гіди наші так по-дорослому то вчать, плюс того, що знати, у нас ще є окремо, як говорити з людьми. Та? Тобто це публічний виступ. У нас бувають випадки, наприклад, класна людина, все, вона така мудра, вона знає все, але вона не вміє виступати. Ми виганяємо. Ну, тобто вона не може з людьми цей. Тобто має бути людина, яка знає і яка вміє цей подавати інформацію, вміє розказувати людям. Ну і плюс там медична допомога, ми вчимо там що там ще акторське мистецтво. Тобто, це не тільки та людина, яка знає, це ж людина, яка подобається людям. Так. Якщо я забагато говорю, взагалі розійшовся. У них все на вищому рівні. Стараємося. Ось так. А, і Андрій Шевців скинув якраз, до речі, блог про статтю на блозі про нашу історію. Пан Любмир супер. Та, то, ну, та, в принципі, ну, чесно кажучи, це я, знаєте що? В нас є рейтинг гідів. Ось і я займаю десь чуть не останні місця в цьому рейтингу. І мені приємно, що ну, всі гіди є кращі гіди, ніж я. І тому, як казав Генрі Форд, що треба це брати на роботу людей, які кращі, як ти. От що стосується наших працівників, то наші працівники, як офісні, так і гіди, є ну, достатньо кваліфіковані. Зрештою, ви багато хто цьому могли переконатися, але ми розуміємо, що нам є ще працювати над чим, і нам ще є чим зайнятися, і є величезна можливість для саморозвитку і самодосконалення. Андрій Шевців виставив перлини Белзького князівства, де входить Белз. Белз, знаєте, чому ми так часто, не так часто їздимо? Бо Сухальський район, він має, є така загадка, знаєте, що один замало, два забрали. Ось, це ніби як людина йде по шпалах. Знаєте, хто йшов по шпалах по залізниці, знає, що один то трохи мало, а два вже забагато так іти, та? Через дві шпали. Так само Сухальський район. В ньому є пам'яток настільки багато, що за один день замало, а два то забагато. Розділити на два дні я не можу вже, бо нема об'єктів для того, щоб два дні їздити. Ну, таких, скажімо, туристичних, так? А в один день досить насичений, тому ми в нього їздимо тільки влітку, коли довгий світловий день, тому що там є що дивитися, дороги бувають різні, ось, і тому ми робимо тільки влітку, а влітку не завжди випадає їздити, тому що буває, що є багато такої якоїсь іншої роботи, ось, і ми їздимо раз в два роки. Хоча, там, до речі, дуже гарна є ініціатива, Спадщина.ua дуже гарно працюють по Тартаківському палацу в Тартакові, Сухальському районі, і ну, хотілося б цього року поїхати і подивитися і наших туристів. Цей Наталя Скорик, ви класно говорите про своїх колег. Про які, ну, взагалі, що приємно, мені чим подобається туризм, що в Львові, взагалі в туристичному середовищі, не тільки в нас, але й взагалом в туристичних фірмах працює дуже багато хороших людей. І ну, такого, щоб ти до когось звернувся і тобі відмовили, там, ну, різні бувають випадки, не будемо брехати, але в більшості досить гарні, конструктивні люди. І ми одні другим завжди допомагаємо, радимо, консультуємо, навіть якщо це твій конкурент. Та? Тобто, тому що, я ще раз повторюю, в світі 7 мільярдів людей, і вони не були в Україні. Вони повинні сюди приїхати. Ну, не всі зразу, давайте. Але отак от такими частинами, які ми можемо прийняти, вони повинні приїжджати і бачити нашу землю. О, так що, дякую вам дуже за нашу трансляцію. Це був мій перший виступ в прямому ефірі. Як вийшло, так вийшло. Якщо є якісь питання чи якісь думки, пропозиції, прошу звертатися. Хочу зауважити, що на нашому сайті є контакти
менеджерів. Як правило, це робочі телефони. Єдині телефони, які є приватні, це є мої. Тобто, якщо щось не так, чи що, ви завжди можете мені подзвонити, написати, сказати. Я не гарантую, що ми зробимо так, як воно би, ну, так, як хотіли би всі люди, але точно ми зробимо все, що в наших силах, для того, щоб зробити так, щоб туристи були задоволені. Та наскільки це можливо в наших умовах там, і в нашому розумінні ситуації. Так що я дуже вам дякую всім. Ось, і також хто хоче, може, якісь там які тури ви би хотіли їздити, може, на скільки днів, які місця вас би цікавило, прошу писати. Якраз наші працівники зараз читають і дивляться, і ми на наступній нараді говоримо ваші пропозиції і ваші побажання нашої діяльності. Так що, як то кажуть, слава відвідай, слава Україні, до нових зустрічей, не тільки по комп'ютері, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі, але і вживу під час мандрівок по туристичних місцях нашої держави, яка є дуже велика, дуже класна, дуже цікава, і вона хоче, щоб ми її пізнавали. До зустрічі!